Сина і Святого Духа. Амінь. Мир вам. І з Духом Твоїм. Просимо Богу і вам, брати і сестри, що безмірно собі живе думкою, словом, учинком і дбанством. Господи наш Боже, Ти для керування своїм народом установив священське служіння. Дай витвалість у вірному виконанні Твоєї волі цьому диякону, якого Ти сьогодні вибираєш для пресвітерського священного служіння. Сили супроти мене, Твою відплату їм, бо я виявив Тобі мою справу. Покоріння щодня виявляє. Того часу деякі з народу, почувши слова Ісуса, казали: «Це справді пророк». Інші казали: «Це Христос». Тож через нього в народі виник поділ. Деякі ж з них хотіли схопити його. Реопольд В'ячеслав Рудінський. Ось я. Преосвященний Владико, Свята Мати Церква, просить Тебе висвятати цього нашого брата до служення пресвітерського стану. Чи ти впевнений, що він цього гідний? На підставі опитування християнського люду і свідчення компетентних осіб засвідчаю, що він всіх обхідний. З допомогою Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа обираємо цього нашого брата до стану пресвітера. Шановне Отче, Презвище Максиміліане, разом з отцями ордену отців Бернардинів, всечесні отці та богопосвячені особи, шановна родино кандидата до священства, дорогий діяконе, улюблені у Христі брати і сестри, у світі ми шануємо багатьох людей, особливо цінюємо тих, які сумлінно, віддано і жертовно виконують свою роботу. Часом в телебаченні бачимо великих суспільних благодійників, які повністю віддаються служінні потребуючим. Ми заохоплюємося і хвалимо таких людей. Часом говоримо про них. Це люди з покликанням від Бога. Але чи це лише вони покликані? Звичайно, ні. Адже кожен із нас має професію, таланти, аби ними служити добру інших людей. Адже Бог кличе кожну людину, чоловіка, жінку і дитину, старших і молодих. Кожний отримує якесь завдання в житті. Евангелії часто чуємо про доброго пастиря. Ми чуємо про завдання, яке Бог Отець дав своєму Синові Ісусові Христові, кличучи Його до особливої місії бути пастирем. Бог покликав Його, щоб Він був добрим пастирем, опікувався і провадив все людство. Покликав Його, щоб Він був добрим не лише для тих, які увірують і підуть за Його голосом, але і для всіх. Аналогічно можемо сказати,
що ми самі є пастирями свого оточення. Начальник для підлеглих, батько для сім'ї, лікар для пацієнтів, вчитель для учнів. Крім покликання до того, щоб бути пастирем в широкому розумінні цього слова, Христос кличе деяких до особливої функції, до священства, даючи їм свою владу і благодать, щоб вони офіційно від Його імені та від імені Церкви, яку Він встановив на землі, очолювали людські спільноти і вели їх до Отця. Сину, перш ніж ти вступиш в пресвітерський стан, слід тобі перед усім людям засвідчити свою волю прийняття цього священного служіння. Та навчаючи католіцької віри, Отче, чи хочеш вірно та побожно на славу Божу і для освячення християнського люду згідно з традицією Церкви, звершувати Христові тайні передусім в Євхаристійній жертві і таїнстві примирення? Отче, чи хочеш разом з нами благати Боже милосердя для довіреного тобі люду з понуканою заповіддю невпинної молитви? Отче, чи хочеш? Чи присягаєш мені та моїм наступникам? Чи присягаєш дієцезіальному єпископу та своєму законному настоятелеві пошану та послух? Присягаю. Нехай сам Бог довершить це благе діло, яке Він почав у тобі. Представляємо Твої милості для освячення, завжди товаришували незлічні Твої блага. Первосвященника нашого вірного сповідування.
Господь Христос, Отець, помазав Святим Духом і силою. Нехай візьме тебе під свою опіку, щоб ти освячував християнський люд та приносив жертву Богові. Амінь. Прийми приношення святого люду, який жертвуватимеш Богові. Роздумуй над тим, що чинитимеш. Наслідуй те, що звершуватимеш. Угодною Богу Отцу Всемогутньому. Щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Чтогодные księża Арцебіскупе, Ojcze Leopoldzie, drodzy bracia w kapłaństwie, wszyscy drodzy w Chrystusie Panu. To jest wielka radość, ale nie tylko wielka radość, tylko niezwykły znak Bożej interwencji i Bożego obdarowania. Myślę, że żaden z nas nie byłby w stanie wyobrazić sobie lepszego scenariusza początków pracy w Ukrainie. Дякую насамперед нашому Богу Отцу. Йому будуть дяки за цей великий дійший день, за цей великий дар для нашої архідіецезії. Дякую Ойцом Бенедиктинам, що його нам тут приготували. І що його нам, так можна сказати, що його нам віддали.